Вітаю, шановні глядачі. Тема дня в прямому ефірі про готовність рятувальних служб і громадян дотримуватися правил безпеки, аби запобігти виникненню пожеж як в домогосподарствах, так і в екосистемах. Про це ми говоримо сьогодні із гостем студії Олег Сторожук, заступник начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області. В нашій студії вітаю, Олег Володимирович. Вітаю. 55-29-92, номер телефону для ваших запитань. Шановні глядачі, нагадаю, це прямий ефір. Можете телефонувати, ставити свої питання. Сурдопереклад ефіру забезпечує Марина Нікітіна. В області, ну, в Україні, в області, зокрема, розпочато весняно-літній пожежонебезпечний період в зв'язку з підвищенням кліматичних умов, температури. Трошечки порядок цифр, статистика із пожежами, яка на сьогодні в області. Так, статистика нам говорить, що протягом поточного року на території області виникло 707 пожеж, що менше, ніж аналогічний період, за аналогічний період минулого року, на 17%. Але турбує той факт, що у нас спостерігається збільшення загиблих внаслідок пожеж. Уже у поточному році у нас загинуло 44 громадяни на нашій області внаслідок пожеж. Це ріст більш ніж на 50% в порівнянні з минулорічним аналогічним періодом. Щоденно у Вінницькій області в середньому у нас в поточному році виникало 5 пожеж з збитком приблизно 400 тисяч гривень. Прямі збитки від пожеж, які виникли в 2018 році, складають 22 мільйона 433 тисячі гривень, побічні 56 мільйонів 644 тисячі гривень. Якщо розібрати причини, від яких виникають пожежі, ми неодноразово в цій студії навіть акцентували увагу, що основна причина виникнення пожеж – це майже 45% від загальної кількості, це необережне поводження з вогнем. 31% пожеж виникає від такої причини, як порушення правил пожежної безпеки при експлуатації чи влаштуванні пічного опалення. І третя по кількості причина пожеж – це 20% порушення правил пожежної безпеки при експлуатації чи влаштуванні електроустановок. І якщо ділити виникнені пожежі по місцевості, то найбільша кількість виникає в житловому секторі, це більш ніж 90%. Із 77 пожеж, які виникли, 642 пожежі виникли саме в житловому секторі. Скажіть, будь ласка, якісь особливі риси ось такого, ось початку цього весняно-літнього пожежонебезпечного періоду, які, що характерні, чим вони, можливо, порівнюючи з минулими роками, що відбувається, які заборони діють, для кого ці заборони діють? Ну, як свідчить аналіз пожеж, настання весняно-літнього пожежонебезпечного періоду характеризується збільшенням кількості пожеж в екосистемах. В результаті масового спалення сухої рослинності, порушень правил пожежної безпеки чи необережного поводження з вогнем під час сільськогосподарських робіт різко збільшується ризик виникнення пожеж в екосистемах, в лісах та на відкритих територіях. Що стосується пожеж в домоволодіннях, вони характерні як для опалювального періоду, також на сьогоднішній день перехідний період зимового на весняний, також опалення проходить, і багато пожеж виникає від пічного опалення і від електропобутових нагрівальних приладів. Скажіть, будь ласка, які місця в населених пунктах, зокрема в обласному центрі, у вас викликають тривогу? Місця, ми знаємо, це будинки, що... це, можливо, магазини, це... Ну, як я зазначив вище, 90% з лишнім виникає пожеж в житлових будинках. Тому, звичайно, працівниками нашої служби періодично, постійно проводиться відпрацювання населених пунктів з інформуванням, пропагандою забезпечення пожежної безпеки, дотримання правил пожежної безпеки в домоволодіннях. Можу зазначити, що в поточному році вже таких 154 заходи проведено, відпрацьовано 154 сільських та селищних ради, проінструктовано біля 40 тисяч громадян. Особливу увагу ми звертаємо на громадян так званої групи ризику, куди ми відносимо одиноких престарілих громадян, багатодітних сімей, неблагополучні сім'ї. Також особи, що зловживають спиртними напоями. Хочу зазначити, що із 44 загиблих в цьому році 21
загиблий, це внаслідок пожеж, яка сталася через необережне поводження з вогнем. А з цих 21 особи загиблої 15 – це люди, які загинули внаслідок паління в нетверезому стані. Людина заходить в незнайоме приміщення. У світлі останніх подій, які відбулися, зокрема, в Росії, які ваші поради як фахівця? Дайте, будь ласка, щоб, ну, так би мовити, зорієнтуватися на місцевості. Тобто одразу вивчити конструкційні особливості цього приміщення, дізнатися, де є аварійні входи, виходи, щоб у разі чого, ну, швидко зреагувати. Ну, я хотів би цю тему затронути з іншого боку, про забезпеченість і забезпечення протипожежного захисту об'єктів з масовим перебуванням людей, торгівельних центрів, дозвільних об'єктів. Тобто на сьогоднішній день нашою службою на виконання доручення Кабінету міністрів проводиться позапланові перевірки всіх зазначених об'єктів, також дошкільних навчальних закладів, загальноосвітніх, а також лікарень з стаціонарними хворими. Під час перевірок ми особливу увагу звертаємо на кількість та відповідність вимогам шляхів евакуації, забезпечення первинними засобами пожежогасіння, автоматичними засобами захисту, це як оповіщення про пожежу, керування евакуацією, автоматична пожежна сигналізація, автоматична система пожежогасіння. Тобто у разі, якщо дані вимоги на об'єкті витримані і регулярно дотримуються і підтримуються в справному стані системи автоматики, і, як показують перевірки на об'єктах, де працюють, тобто і евакуація проходить у нормальному руслі. А які результати таких перевірок? На сьогоднішній день, з 2 квітня розпочати така робота. Кабмін нам оприділив термін до кінця червня. По результатам даної перевірки буде доповідь на Кабміні керівника нашої служби. Перші висновки. Звичайно, на сьогоднішній день можу зазначити, що на сьогоднішній день вже перевірено у нас 68 таких об'єктів в області. Із них 50 – це заклади освіти, 18 – торгівельних підприємств. І кількість запропонованих заходів, тобто виявлених порушень на дані перевірки, складає 910, 273 з яких є невиконані з попередніх років. Хочу нагадати, що останні 2 роки діяв на території нашої країни мораторій на проведення перевірок, тобто окремі категорії об'єктів, а саме суб'єкти господарювання, не перевірялися з боку нашої служби. І на сьогоднішній день ми спостерігаємо збільшення кількості порушень під час перевірок, але одночасно в руслі цих останніх подій спостерігається більш активне і бажання, і активне усунення порушень навіть з боку керівників об'єктів, особливо стосується об'єктів з масовим поводженням людей, особливо дітей. В чому це проявляється? Виконання недоліків. Ну, якщо раніше ми спостерігали, що недоліки усуваються роками, скажімо так, а деякі – десятиріччями, особливо це стосується об'єктів, які фінансувались з державного бюджету, з місцевих бюджетів, наприклад, як дитячі садочки, школи. Та на сьогоднішній день ця робота набагато краще виконується і зрушилась, скажімо так, з мертвої точки. Автопарк вінницьких рятувальників поповнився 5 пожежними машинами, мази призначені для порятунку людей та ліквідації загорань. 2 залишилися у Вінниці в обласному центрі, решта техніки поїхала до Козятину, Гніваню та Хмільника. Вартість однієї автівки понад 4,5 мільйони гривень. Окрім того, окрім пожежних автівок, рятувальникам передали бронежилети та шоломи 4-го класу захисту. Ну а далі тему продовжить моя колега Дар'я Красовська. Вже сьогодні 5 нових та сучасних машин білоруського виробництва МАЗ приєднаються до роботи у пожежно-рятувальних частинах міста Козятинь, Гнівань, Хмільник та Вінниця. Дана машина є основним транспортним засобом, яка призначена для доставки особового складу до місця надзвичайної події, чи то пожежі, чи то аварії, для перевезення пожежно-технічного обладнання, а також для подачі вонючих речовин в осередок пожежі.
шасі МАЗів білоруського виробництва, корпус і наповнення всередині українські. Авто оснащені потужними насосами для забору води, засобами індивідуального захисту від впливу небезпечних речовин та продуктів згорання. Є і бензопила, яку надзвичайники використовують під час дорожньо-транспортних пригод. Вартість такої автівки – 4,5 мільйони гривень. Гроші виділило Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України. Вона повноприводна, вона містить собі ємкість на 4 тонни води і 400 літрів піноутворювача. Вона може виконувати задачу і по пожежам, а також вона повністю укомплектована і пожежно-рятувальним майном – бензорізи, бензопили. Окрім пожежних автівок, рятувальникам передали бронежилети та шоломи 4-го класу захисту, 10 з яких для аварійно-рятувального загону спецпризначення, які займаються розмінуванням місцевості. Також 20 комплектів виділять для міських підрозділів, які застосовуватимуть у разі надзвичайної ситуації. В ньому вже йде підголовник для захисту і ось є ось такі воно відстібається для захисту паха. Тобто вони вже більш сучасніші. Також є прилад, за допомогою якого кріпляться боєприпаси, дістаються на поверхню з великих глибин. Тобто, якщо вони знаходяться на глибині 2-3 метри, вони закріпляються і піднімаються на поверхню без зайвої допомоги рук. Дві автівки залишають для вінницьких рятувальників, інші поїдуть у райони. Загалом протягом 2 років місцевий автопарк пожежних частин поповнився 10 новими автівками. Подарунки, які отримали сьогодні бійці рятувально-пожежної служби Вінницької області, обійшлися профільному відомству у 23 мільйони гривень. Пожежі у лісових масивах, про це говоримо далі, але перед цим ще щодо ситуації в домогосподарствах, ваші поради, що робити, якщо людина опиняється в ситуації, коли вогонь. Ну, два варіанти подій, розвитку подій – це коли горить помешкання, в якому знаходиться безпосередньо людина, коли горить сусідське приміщення. Що робити, порадьте? Ну, звичайно, перше, що необхідно зробити, це викликати підрозділи пожежно-рятувальної служби, потім вжити всіх заходів щодо евакуації. Якщо є в приміщеннях люди, які потребують допомоги в цьому, надати таку допомогу. Це стосується дітей, літніх людей. Те ж саме можу сказати, якщо пожежа виникла в сусідньому приміщенні, ті самі дії викликати пожежні підрозділи, допомогти здійснити евакуацію, а потім вже зустріти, для того, щоб оперативніша служба приступила до ліквідації, зустріти пожежні підрозділи, надати всю необхідну інформацію, щоб вибрати направлення, згідно якого необхідно діяти для більш ефективної ліквідації пожежі чи іншої надзвичайної ситуації. Ну, двері можна відчиняти, зачиняти, тобто, ну, щоб протягу не було, так, можливо? Ну, я вам хочу сказати, якщо необхідно через двері здійснити евакуацію, то нікуди від цього не дійтися. Щодо екосистем, розпочинається період пікників, ситуації, коли люди будуть відпочивати на свіжому повітрі, просто неба, і водночас, щоб це не перетворилося, не закінчилося якимось лихом, що потрібно знати, як поводити правила безпечної поведінки в екосистемах, щоб дійсно не сталася надзвичайна ситуація? Ну, як говорить статистика, з року в рік, незважаючи на всі заходи, які проводяться і нашою службою, і органами влади, і місцевого самоврядування, все рівно статистика говорить про те, що певні громадяни, скажімо так, не зовсім свідомі, все рівно здійснюють ті чи інші дії, від яких потім виникають пожежі в екосистемах, лісах і так далі. Перше за все, заборонено розводити багаття, якщо ви бачите, що є небезпека розповсюдження вогню. Я хочу сказати, що буквально недавно було засідання Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій з даного питання щодо попередження і вжиття заходів щодо попередження виникнення пожеж в екосистемах, яке передбачено виконання ряд заходів, зокрема і заборона відвідування лісових насаджень в період підвищеної температури, заборони полювання, заборони розводення багаття і ряд інших заходів. Також я знаю, що
подібна комісія незабаром і буде проведена і на території в місті, обласна комісія. Одразу про штрафи скажіть. На сьогоднішній день компетенція накладання адміністративних протоколів за спалювання сухої рослинності лежить на екологічній інспекції. Що стосується наших штрафів, це порушення правил пожежної безпеки, стаття 175 кодексу. На сьогоднішній день вона передбачає накладення штрафів лише максимум 170 гривень, але хочу сказати, що наскільки я знаю подані пропозиції щодо зміни розміру штрафів, які в найближчий термін, я думаю... Збільшити, да? Звичайно, збільшити, тому що самі розумієте, штраф 170 гривень – це слабо мотивуючий момент щодо запобігання. Ну, а десь можна багаття розводити? Багаття розводити в спеціально відведених місцях. Тобто, якщо місце відпочинку забезпечене певними пристроями, де розводяться багаття, ви знаєте, там мангали чи ще інші металеві ящики, бажано, щоб було забезпечено первинними засобами пожежогасіння. Це не тільки ВНАСники, це навіть і пісок може, і кошма, і там відро для того, щоб води набрати. Тобто, якщо вжити всіх заходів щодо попередження, то чому б? Спалення сміття, спалення листя, особливо в домогосподарствах, селянських володіннях. Наскільки це проблематично сьогодні, що передбачено? У нас є, скажімо так, сумна статистика з цього приводу. Правила говорять, що спалювання біля споруд і будівель заборонено ближче 10 метрів. У нас є трагічний випадок протягом цього місяця в Ямпільському районі. Розпочиналося все спалювання сміття, закінчилось загибеллю 10-місячної дитини. Як там все вийшло на сьогоднішній день, розбираються правоохоронні органи, але привели спалювання сміття, безпечність, неуважність привело до загибелі маленької дитини. Таких прикладів, на жаль, багато. Багато буває так, що літня людина вийшла до свого городу спалити суху траву, перечепилася, впала і обдало полум'ям і вже не встала. І таких випадків з року в рік ми, на жаль, фіксуємо ряд випадків кожного року. Ну, з тим, аби було менше таких випадків, зараз ми подивимося коротеньке відео-нагадування про те, про правила, власне, поведінки з вогнем. Увага на екран. Правила пожежної безпеки в екосистемах. Під час відпочинку за містом або ж прибираючи на дачах і присадибних ділянках, завжди дотримуйтесь вимог правил пожежної безпеки. Не кидайте непогашені сірники або цигарки. Перш ніж розпалити багаття, розчистіть місце під нього від сухої трави у радіусі 1 метра. Не залишайте непогашеного вогнища. Залийте його водою. Не відходьте, поки з нього йде дим або пара. Якщо ви помітили загорання сухої трави або листя, спробуйте загасити їх підручними засобами. Іноді досить просто затоптати полум'я. Якщо пожежа набула розмаху, терміново зателефонуйте в оперативно-рятувальну службу за номером 101. Хотілося б ще поговорити про оперативність доїзду, радіус власне доїзду оперативно-рятувальних служб до місць загорянь. Сьогодні відбувається процес створення об'єднаних територіальних громад, йдуть певні зміни в адміністративних устроях населених пунктів. Скажіть, де вже створено такі місцеві пожежні команди, як вони функціонують, чим забезпечені? Так, хочу зазначити, перш за все, що згідно нормативних документів є така цифра, це 3 кілометри радіусу виїзду пожежного підрозділу. Далі ефективність РС різко знижається. Ефективність ліквідації, евакуації і локалізації, скажімо так, пожеж. Тобто в кожному районному центрі області у нас є підрозділ державної пожежно-рятувальної служби, який ефективно виконує свої функції на території районного центру. Щоб забезпечити ефективне реагування на надзвичайні ситуації в кожному населеному пункті, ми працюємо
на рівні держави в тому напрямку, щоб кожна об'єднана територіальна громада на базі громади створювала свій підрозділ місцевої пожежної охорони. Відповідно до Кодексу цивільного захисту це допускається, що місцеві органи самоврядування у разі відсутності на їхній території оперативно-рятувального підрозділу за погодженням центрального органу створює підрозділ оперативно-рятувальний, який фінансується з місцевого бюджету, а також з інших джерел, які не заборонені законодавством. Наскільки громади сьогодні долучаються до цього процесу? Хочу привести в приклад Жданівську громаду на території Хмельницького району, де створений перший на території нашої області центр безпеки. Це не тільки оперативно-рятувальний підрозділ, це будівля, де чергують одночасно три оперативні служби. Це і наш підрозділ, це і швидка медична допомога, це також працівники поліції чергують. І ми надіємося, що прикладу даної територіальної громади послідують всі інші знову створені і такі, що будуть створюватись. Статистика нам говорить, що на сьогоднішній день на території області у нас знаходиться 37 підрозділів місцевої пожежної охорони. Але, на жаль, 14 з них на сьогоднішній день або не фінансуються, або фінансуються на недостатньому рівні. Ну, чи означає це, що забезпечені вони неналежним чином, аби оперативно реагувати на ситуацію? Звичайно. Щоб підрозділ ефективно виконував свої функції, за призначенням повинно бути обладнання, техніка в справному стані, пожежно-технічне озброєння повинно в достатній кількості, і звичайно, люди, які працюють на цій техніці, повинні бути захищені як бойовим одягом, так і спорядженням, для того, щоб ефективно виконувати свої функції без жертв і без травмувань. Ви згадали про центр безпеки, який працює у Жданівці Хмельницького району. Є ще в Якушинецькій об'єднаній територіальній громаді оперативно-рятувальна частина. Там підрозділ обслуговує 7 сіл, у наявності 4 караули, 2 спецмашини. І як він функціонує, про це далі тему продовжить моя колега Олена Карбівська. Якушинецька пожежно-рятувальна частина нараховує 17 рятувальників. Це 4 караули, які несуть цілодобову варту. Вони обслуговують 7 сіл об'єднаної територіальної громади. Вона побудована класичним варіантом. Тобто знаходиться гараж, в якому у нас на чергуванні знаходяться дві машини. Одна машина в літній період, яка експлуатується, друга підвищена прохідність, яка зараз на технічному обслуговуванні знаходиться з 131-ї, в зимовий період підвищеної прохідності. Також тут обладнані всі приміщення для цілодобового чергування караулу. Аби бійці були у добрій фізичній формі, для них облаштували спортивну кімнату. Для теоретичних занять – навчальна аудиторія. У кожного рятувальника є кислородний балон на весь склад зміни, який знаходиться в автомобілі. Тут знаходиться резерв. У випадку виходу з складу або закінчення повітря беруться резервний балон. Маска на апарат такого плану. Вона виділяється кожному рятувальнику окремо. У 700 тисяч гривень обійшлося облаштування частини. З них 200 тисяч виділила територіальна громада. До сільської ради звернулося керівництво держслужби щодо допомоги їм у відкритті пожежного депо. Дана заява була розглянута на постійних комісіях сільської ради і на сесії було прийнято рішення щодо виділення на пожежну частину 200 тисяч з місцевого бюджету. На утримання пожежної частини гроші не виділяються, додає Василь Романюк. Навпаки, громада таким чином заробляє. Завдяки децентралізації у бюджеті залишається податок з доходів фізичних осіб, який сплачує Державна служба з надзвичайних ситуацій. Побачили, Олег Володимирович, приклади громад стосовно матеріально-технічного забезпечення таких пожежно-рятувальних команд, громади, які дбають про ситуацію в своїх населених пунктах. Щодо, у нас буквально хвилина до завершення ефіру, щодо кадрів, щодо ротації і наскільки сьогодні молодь
готова підставити, так би мовити, плече, йде в рятувальні загони. От підліток, який обирає професію, обирає дорослий шлях життя. З точки зору професійних, морально-вольових якостей, якими він має володіти, скажіть, будь ласка, який, власне, пройти яку загартованість, адже ну, тут всі з вогню, а тут навпаки в вогонь треба. Ну так, перед тим, як вибирати професію, молоді люди дивляться. Звичайно, у нас така престижна, героїчна професія, і всі молоді люди романтичні, скажімо так, і багато хто вибирає. Але ми всі розуміємо, що крім романтики повинен бути певний і соціальний захист, і перспектива, і служби. Хочу зазначити, що за останні 2 роки, в принципі, забезпечення матеріально-технічне, воно надихає. У нас на протязі минулого року 2 рази було проведено підвищення заробітної плати працівників нашої служби. В цьому році вже один раз також прийшло підвищення заробітної плати, і ми надіємося, що ця тенденція буде продовжуватись. Ми зазначили вище, що і техніка у нас нова оновлюється, і в минулому році також у нас 5 одиниць техніки оновили парк. Тобто рух іде, я думаю, в правильному напрямку, і так, є певний некомплект кадрів у нас, але є у нас 3 навчальних заклади вищих на території держави, і ми очікуємо чергове поповнення наших рядів влітку, і хочу побажати, кому є бажання до снаги і лежить до душі професія рятувальника, будь ласка, ми завжди раді. Завершуємо ефір. Олег Сторожук, заступник начальника головного управління Державної служби надзвичайної ситуації України у Вінницькій області, був гостем нашої студії. Дякую, Олег Володимирович, що завітали, дали відповіді на запитання. Удачі і наснаги у вашій роботі. Залишайтесь на Суспільному і до наступних зустрічей в ефірі.